Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Звертайте увагу на підозрілі предмети, що є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмета, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці. Категорично забороняється торкатися даного предмета і пересувати його. Користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух. Заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати. Торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів телефонуйте 101.